В 2018 році завдяки геніальній ідеї нашого генерального директора Шкробота Володимира Васильовича на базі нашої лікарні було створено нейрореабілітаційний центр, який є дуже необхідний для наших пацієнтів, для їхнього відновлення. Він був створений, звичайно, що за підтримки наших меценатів, за їхнє безпосереднє фінансування. Це є люди з великої букви, це є Гац Петро Іванович, Гуда Ігор Богданович, це є Крижовачук Олег Петрович та є Троєн Степан Матвійович. Безумовно, це є великі люди, вони допомогли нам в придбанні нейрореабілітаційного обладнання, такого як вертикалізатор, такого як стіл Бобат, мотомет, підвісна система Гульдман, а також бігова доріжка. Ці апарати є дуже ефективні і вони потрібні для роботи з пацієнтами через те, що вони допомагають якомога швидше поставити пацієнта на ноги і повернути в соціально активне життя. До прикладу, можна навести апарат Мотомет, який вартує 7 тисяч євро, і його придбав Троєн Степан Матвійович від своєї нашої команди. Ми би хотіли йому дуже щиро подякувати через те, що це є дуже ефективний засіб для наших пацієнтів. Він дозволяє працювати як активно, так і пасивно. Він також дозволяє працювати як з верхньою, так і з нижньою кінцівкою. З допомогою нього ми можемо збільшити силу пацієнта, підвищити його кардіореспіраторну витривалість і загалом активізувати пацієнта після в гострому періоді, що є дуже важливо для наших пацієнтів.